lights need to go on. Just these stages. Шановні пані і панове, щиро вітаю вас усіх, а особливо наших матерів і бабунів на наш концерт честь трьома матерям. Наша Небесна Мати, наша рідна мати і наша ненька Україна. Всі учасники нашого концерту бажають мамам і бабуням всіх Божих благ, щастя, здоров'я та многая літа. Тема туші написав Леонид Полтава. Є у кожної дитини матінка єдина, та що любить наші баї, розуму навчає. Є у кожної дитини, навіть сиротини, Божа мати, Соловіна, рідна Україна. І у кожної серденьки є і буде жити. Божа мати, наша ненька, мати всього світу. Thank you.
A to mě moje matka, hladila Volosia. Směla tu mi jak dočka, jak mítco odejíta. A to mě mama cilovala. Směli jsme mi jak helky, že braj mě nenesli. A to mě mama, mami ručky do srdcia přivesli. Malo kto z nás znaje, dokladno to te, jak postal cej hádnej řečaj, z jakovatý dej materi. My i věte poskajmo, що почин до чого дала скромна, нічим не замітна одиниця, що тільки щиро і віддано любила свою мати. Це було пані Джарві з вершкою та Філадельфії в Америці. Коли одного дня, в травні, померла її улюблена мати, вона стала щороку в роковини смерти складати кипіцю квітів на її могилі. І ведена цим бажанням пошани, вона написала листа до президента. Як це так, написала, що в Америці святкують такі різні річниці, а ніхто не подумав про це, щоб шанувати матір. Не якусь особливу, замітну, геройську матір, а кожну, що серед клопотів і життя її борної виховує свою дитину, вкладаючи в неї всю надію свого життя. Америка прийняла це бажання скромної жінки і впровадила це свято. Це сталося після першої війни, коли стільки матерей принесли в жертву це найдорожче, що мали своїх синів. І для святкування вибрали найкращий час у році – місяць травень. Цей місяць є також місяцем особливого почитання найбільшої з матерей – Матері Божої, що віддала на смерть свого сина за спасіння людського роду. Приходимо із радістю до цього свята. Готуємо ж до нього в вузькому родинному або ширшому громадському крузі. Стільки радості зв'язано з ним, дрібних подарунків, розкішних квітів, милих усмішок та сердечних поцілунків. Та цей день не може проминути безслідно в наших серцях, бо думками линемо до матерей наших просторів до їхнього тернистого шляху, яке становище в цей день. Українська мати не розкошує материнських радощах. Її родинне місто не є затишною пристанню. Прибитій до рожі історії вирощує вона своїх манят. Її хату розбиває раз у раз дика орда, кріпацька неволя чи колективізація. З раною в серці відбудовує вона все на ново родинний затишок, все на повно носить туди дрібну материнського тепла. Тому мати нашої історії, нашої літератури – страдниця. Це турецька бранка, від якої целоміть відривають дітей. Це кріпачка, що живе на чужому лані. Це мати наймичка, що коротає свій вік у чужій хаті. Це колгоспниця, що посилає дитину на невільничу працю. І це засланка, що втратить сили на непосильній важкій праці. Урядіти, згадаємо також і матір, що покинула рідну землю. Неважно, чи це сталося багато літ тому, хвороба і біди, у сподіванні кращої долі, чи тепер, після навалою найжахливішого ворога. Серед трудних початків будує вона своє гніздо. На вільній землі старається створити рідний кут, щоб передати дітям любов і пошану до свого. І ось в обличчі цього шляху, що його верстали наші матері, перед величчю їхнього гор'я зарисовується перед нами нове завдання. Завдання справді величне. Це є свідоме і цілеве намагання зберегти дитвору для України. Зі своєї лояльності для України, в якій живемо, мусить українська мати вщепити в своєї дитини любов до України. Мусить відчарувати з дитини такий виразний образ рідної землі, щоб його ніколи не затекчав. Не припав пилом забуття, та щоб його не приманив життя на чужині. І такий образ мав Василь Симоненко. Україно,
Ти для тебе мир, ти для мене диво. І нехай пливе з роком рік. Буду, мамо, горда і грудлива, з тебе чудувати святку вік. Ради тебе певли душі сію, ради тебе мислю і твою. Хай мучать Америки і Росії, коли я з тобою поворю. Завдання, що годні стої мати, справді величне. Воно вимагає свідомого діяння і певного плану. Та українська мати креє собі велику психічну силу. Не заломила швидбур і гробів нашої історії, а донесла скарб рідної мови із покоління аж до найвищих часів. Тому і тепер зуміє увіляти вогонь любові у душі наших дітей. Thank you.
Thank you.
представники наших суспільно-громадських установ, шановна громадо, дорога наша молодь і діти, Христос страждаюча. Від імені управи відділу СУП маю приємний обов'язок і шану привітати вас усіх на сьогоднішній святочний концерт і рівночасно відзначити одних із найважливіших подій нашої турбочої історії свято державності 1918 року. Зійшлись ми спільно сьогодні, як одна громада і одна велика українська родина жителів Радфорду, святкувати велику і радісну подію – день народження нашого Спасителя Ісуса Христа. Але теж у думках наших не забуваємо наших близьких, яких між нами сьогодні вже немає, і рівночасно наших родин в нашій далекій Україні. Відсвятковуємо сьогоднішні свята в обставинах, які ми може і не могли б вірити, які що повстануть. А саме в році, коли наша нескорена держава святкувала вже п'яту річницю незалежності. Хоч доля рішила, що ми не знаходимося в нашій вже війні українській державі, те я вірю, що разом із ними, з нашими братами і сестрами нашими, ми будемо сьогодні спільно святкувати. Це дає нам нагоду подякувати новонародженому Ісусові за Його всевишню допомогу і ласки для всього українського держави, українського народу. Із нагоди Христового народження і Нового року управа відділу СУП разом із суспільно-громадським організаціям пересилає палкий привіт патріарху Мирославові Іванові, ієрархії наших українських церков та всечеснішим отчам паркам, президентові, парламентові, урядові української держави та українському народові на Україні та в чилій діаспорі. Вітаємо провід наших центральних і крайових установ та всіх наших членів та працівників на культурному полі. Щиро вітаємо директора школи, вчителів, виховників, керівників та членів містечких груп. Особливо вітаємо вас усіх, наших громадян і членів, і людей, прихильних до наших установ. Хай новонароджений Ісус зверне всі ласки Його на вас усіх, та щоб всі ваші мрії найкращі сповнились цей наш новий рік. Христос страждаючи. Поруч традиційного різдвяного концерту почуваємося до милого обов'язку відзначити 75-ту річницю 4-го універсалу Української Центральної Ради, яким 22 січня 1918 року так звана Мала Рада, або інакше кажучи, екзекутивне тіло Центральної Ради, проголосила в Києві самостійність Української Народної Республіки. Сьогодні також відзначуємо 78-му річницю злуки всіх українських земель, одну велику українську самостійну соборну державу, проголошено рік пізніше на історичному Софійському майдані в столиці України в Києві. Історія наша вчить нас, писав ідеолог української державності В'ячеслав Липинський, що повним національним життям жив наш народ тільки тоді, коли він користувався повнотою своїх суверенних прав. Історія також вчить нас, що українська національна ідея тільки тоді була в силі оживити з собою українську етнографічну масу, коли вона йшла поруч з ідеєю суверенітету. Тому хоч події часів Центральної Ради з усіми її тодішніми потягненнями увійшли вже до історії і є вже докладно науково проаналізовані, то все ж таки кожного року в місті січні український народ, як в Україні, так і на поселеннях,
річниці 22 січня робить собі пригадку, робить перегляд ситуації того часу і розглядає всі тодішні можливості, вказує на причини наших невдач. Подібну екскурсію в минуле роблять всі народи, робимо й ми. Не тому, щоб п'ятувати тодішніх керівників нашої безвольної політики, але тому, щоб подібних помилок не повторювати в майбутньому. Коли в березні 16-го року російською царською тюрмою народів потрясла буря революції, і майже всі народи, поневолені Москвою, звернулися до творення власного незалежного державного життя, то одним із перших тих народів був наш український народ, була Україна. Революційний зрив глибоко зрушив приспану і придушену ненависть українського народу до окупантів і відкрив йому новий шлях у майбутнє, відкрив шлях до довгожданої волі. Вже в перших днях революції ідея визволення України спонтанно охопила широкі українські народні маси, а також знайшла свій відгук у тодішніх українських політичних кругах. Вже таки в місяці березні 17-го року було створено в Києві Українську Центральну Раду на чолі з відомим істориком професором Михайлом Грушевським. Українське вояцтво самочинно організувалося в окремі українські військові відділи, готове на кожний поклик політичного проводу перевести гасла «Самостійна Україна» до вершиний чин. І коли російська царська імперія горіла революцією, в Києві в днях від 18 до 25 травня 16-го року відбувся перший всеукраїнський військовий з'їзд при участі 700 делегатів від 900 тисяч українського вояцтва, яке було в той час над фронтом. Але під впливом тодішньої політичної верхівки цей з'їзд не був спроможний винести ясних постанов, в яких ідеї незалежної країни, як суверенної держави, були мобілізуючим чинником всіх верст народу на чолі з Центральною Радою. Розбурханий національний підйом вже з самого початку був придушений нерішучістю Центральної Ради, що вже в першому Українському національному конгресі дня 19 і 21 квітня у своїх резолюціях виявила нездібність керувати великими історичними подіями державного визволення України. Замість самостійності і суверенності України в тих резолюціях Центральна Рада зверталася до російського тимчасового уряду, щоб він визнав за Україною її національну територіальну автономію у федеральному устрої Росії. Такі манівчі Центральної Ради спричинились до того, що українська національна визвольна думка не спроможна була оформитися вже на самому початку революції, хоч це був найбільш пригожий для неї момент. І, власне, щойно у четвертому універсалі вона стала виявом справжніх вікових прагнень українського народу. Процес національно-самостійнических стремлінь українського народу був, однак, такий сильний, що на кожному більшому з'їзді, маніфестаціях чи зборах демонструвалися ідеї повного унезалежнення від Москви чи Петрограду. На всеукраїнському Синянському з'їзді в Києві українські народні маси устами своїх представників ясно заявили, що не просьби, а тверді доколені факти можуть зробити Україну вільною. Що не переговорами, не проханням треба говорити з тим своїм урядом, але твердим кулаком. Та Центральна Рада, що в більшій частині складалася з українських соціалістів, не довіряла власним силам українського народу і не могла зважитися на рішучий крок і остаточний розрив з Росією. 20 червня 17-го року відбувся другий військовий з'їзд. На цей з'їзд прибуло 2000 делегатів від 1,5 мільйона українських вояків, що проти волі російського тимчасового уряду стали до диспозиції Центральній Раді. На Софійському Майдані ці делегати проклялися, що не розійдуться, поки Центральна Рада не проголосить національного визвольного акту. І щойно під тиском тих делегатів Центральна Рада проголосила 25 червня 1916 року перший універсал, в якому читаємо такі слова Жебранини. Хай Україна буде вільною, не відмежовуючись від решті Росії, не зриваючи зв'язків з російською державою і так інше. А на оправдання перед тимчасовим урядом Керенського Центральна Рада жалілася, що, мовляв, нас примушено, щоб ми самі творили собі волю. Але такий невинний документ насторожив російський тимчасовий уряд, який вислав до Києва своїх представників для переговорів з Центральною Радою.
висвітлі тих переговорів Центральна Рада проголосила другий універсал, який обіцяв Україні обмежену автономію. З приводу цього універсалу серед загалу українського народу постало велике обурення, а самостійничний процес набрав ще більше твор. У жовтні 17-го року внаслідок большевицької революції впав російський тимчасовий уряд, але Центральна Рада і тепер не могла позбутися симпатії до Росії. 20 листопада того ж 17-го року проголошено третій універсал, в якому вже прокламовано Українську Народну Республіку. Але у ньому слідний маразм мозкоустства, що ним українські соціалісти зреформували національно-державницькі ідеї. Бо що ж означає така цитата того універсалу? Не відокремлюючись від Російської Республіки і зберігаючи її єдність, станемо твердо на нашій землі, щоб нашими силами допомогти цілій Росії, щоб Російська Республіка стала федерацією рівних і вільних народів. Яка подібність? Чи ж не те саме пропонують сьогоднішні депутати Верховної Ради? Але тоді владу Росії перебрали большевики. І 17 грудня 17 року Центральна Рада отримала від большевиків ультимат, у якому погрожувала Україні війною. А після скликаного большевиками з'їзду робітничого селянських депутатів, на якому 2500 делегатів тільки 60 підтримали большевиків, большевики почали явну агресію проти України. У протиставлення Центральній Раді у Харкові організують так званий Центральний виконавчий комітет Ради України, який повів підривну роботу, а пропагандою і соціальним кличем як «Земля селянам, фабрика робітникам» перетворив національну революцію в соціальну, а такими як «Грабіття на грабьонне» чолову краю поширив анархію. На початку 18-го року большевики зайняли лівобережну Україну і Причорномор'я. Полтава, Катеринослав, Одесу і Кременчук опинилися в їх руках. Внутрішньою анархією була загрожена також столиця України Києва. У таких умовах постає четвертий універсал Центральної Ради. У ньому читаємо: «Український народи, твоєю силою, волею, словом,